Анонсоване на 6 травня третє пленарне засідання 122-ї сесії Смілянської міськради закінчилося, так і не розпочавшись. Найперше міський голова привітав депутата міськради Юрія Тарнавського з днем народження. Проте далі діалогу не вийшло. Протистояння між депутатською більшістю та міським головою і секретарем ради лише набирало обертів. Депутатське звернення повторно у зв'язку з невідкладною ситуацією, яка склалася з виплатою заробітної плати медичним працівникам міста, вимагаємо згідно статті 43 пункту 3 підпункту Д регламенту міської ради. Стаття 43, пункт 5, підпункт Д регламенту роботи міської ради. Під час роботи сесії пропозиції про зміни її порядку денного приймаються радою більшістю голосів від загального складу ради, в тому числі Д за поданням депутатів. Просимо негайно продовжити 122-ту сесію міської ради та включити в порядок денний про міський бюджет 2020 рік зі змінами для збільшення асигнувань та виділення коштів відділу охорони здоров'я. Друге, про звільнення секретаря Смілянської міської ради Синьогуба за власною заявою для недопущення нецільового використання коштів. Депутати Смілянської міської ради, 19 осіб. Дуже приємно, дякую. Значить, є предложення, щоб не порушувати законодавство, закінчити тільки земельні питання. Не порушуємо нічого. Юрій Якович, хочете виступити, будь ласка, на все? Я повторюю, ми нічого не кричіть. Не кричіть. Значить, продовжуємо 122-ту. 122-ту сесію, тільки земельні питання. Так, дійсно, нам треба переглянути бюджет міста не тільки в одній і другій частині, а до кінця року. Шановні колеги, хто сидить в залі і всі присутні. До кінця року, так як, ви знаєте, недофінансування в бюджет, десь в пределах 12 мільйонів вже є. А як нам далі жити? Ми сьогодні проживемо завтра, а до Нового року як місто буде жити? Про це ніхто не думає. Да, ми депутати думаємо тільки про вибори, які будуть там через 3-4 місяці, як нам пройти на слідуючий рік. А там не прийшов, то хай другі вже, як хочуть, так думають. Ну це не чесно. Це не чесно, Юрій Якович. Предложення міського голови, моє предложення провести сьогоднішню сесію, проголосувати за ці питання, закрити її. Завтра провести бюджетну комісію з головами партій, фракцій. Перерозподілити громади не втюдає. Це бюджетна комісія, депутати і виконавчі комісії. Ну не перемішайте мені. 3 хвилини пройшло регламент. І далі подивити, як ми живемо до Нового року. Щось не так? Так, шановні депутати. І це буде чесно і порядно. Гроші, які остануться на, допустимо, розвиток міста, чесно поділити між депутатами, там, по 100 тисяч на округ, по 100 тисяч, 36 депутатів, на всі 36 депутатів одинаково. Ви багато говорите. Давайте дуже просто. Ви опиралися, міський голова, два рази опиралися, що немає, 17-16, ми сіли спеціально, щоб ви могли чітко порахувати. Значить, ми сіли чітко, щоб ви, як міський голова, зрозуміли, що більшість депутатів є і вимагають включити в порядок денний два питання згідно регламенту міської ради. Для, не перебивайте мене, для секретаря, якщо він не розуміє, хай вивчить регламент для того, щоб він розумів. Для пана Смоліка, який тільки що тут прийшов, я вам кажу, ми звертаємося переглянути питання по медицині. Не про заробітну плату, а вернуть гроші в медицину, з якої ви своїм незаконним рішенням з виконкому зняли. Тому ми вимагаємо включити два питання в порядок денний. Якщо ні, будь ласка, проводьте самі. А яке незаконне рішення виконкому йдемо? Будь ласка, я хотів би сказати громаді, що зарплата медикам вже виплачена, дякуючи виконавчому комітету, не цій групі депутатів. А яким методом? Суд подавайте, якщо щось не так, законний метод. І далі виконавчий комітет буде підтримувати владу, буде працювати, і далі ми можемо виплатити і все зробити. Не треба нас шантажувати. Будь ласка, депутат Голуб. Я взагалі стою, нічого? Він перший, я перше слово взяв, нічого? Ну я не бачу, ну говоріть, говоріть. Що ви дете? Ми ж голову ведете. Я вже не понял. Я секретар. Ще раз скажу, вже Роману Миколаєвичу надано слово, я показав рукою. Спасибо. Віктор Антонович, ви перевищуєте свої повноваження. Ведете сесію ви. А що, сесія почалася? А що, сесія почалася? Це і продовження депутатські слухання чи група депутатів, де ми зараз проводимо дискусію. Це дискусія.
Рішення виконкому, про яке розказує Віктор Антонович, ми звернулися в правоохоронні органи. Там буде вирішено, я думаю, дадуть належну оцінку вашим діям. Правильно. Питання 43. Розгляд питання порядку денного. Це стаття регламенту, затверджена сесією міської ради. Ми говоримо про п'ятий пункт під час роботи сесії, пропозиції про зміну її порядку денного можуть вноситись. І в пункті Д написано за поданням депутатів, міського голови, секретаря і так далі. І я прав, начальник юрділа. А далі що? Ну прочитайте ж далі. Прочитайте 43-ю статтю. Про внесення. У нас же є юрист, хай зачитає, Олексій Олександрович. Може я не прав? У мене з собою немає регламенту цього. Пункт 3, частина 2, положення та узгодження проекту рішень ради. Проекти рішень повинні бути надруковані. 43-ю прочитайте. А я читаю так, таку ж, що вже пише. 43-ю статтю прочитайте. Відповідно. 43-ю статтю прочитайте. Реглам, проект рішення повинен бути розглянути на засіданні профільної постійної комісії. Повинні бути чи? 43-й, 43-й. Ще раз читаю. 45-й читаю. 43-й читаю. Ну я читаю 45-й. А ви читаєте 43-й. Що 43-й? Ви подобаєте неграмотний, Олексій. А ви що? Не вразумлює, яка розмова. Є начальник юрділа? Ну є, він вже получає зарплату. Ви підете регламент, то зачитаю. Давайте, це, ну на те скажіть. Шановний міський голова, якщо ми не включаємо ці два питання в порядок денний, ми подаємо заяву в правоохоронні органи про те, що ви заперечуєте дати роботу міської ради. Юрій Якович, присядьте і руку до старших не махайте. Бо я швидко перескочу через стіл, повірте мені. Я дуже бігом перескочу. Поняв чи ні? Я швидко перескочу. Та ти будеш, як би ні. А ти що? Видіть, це достойно. Та не треба самі, щоб вам далі розпокоїти. Та я розумію. Ну це нормально, депутати вращаються. Шановні депутати, я продовжую сесію. Давайте продовжуємо. Два секретаря, які не плачуть дорогі доплати. Я хотів би, що начальник юридичного відділу дав пояснення, що у нас два секретаря, а не один. На якій підставі? Хай до мікрофону підійде, дасть пояснення. А, дійсно, дивіться, це питання, хай розглянуть комісія з Примака. А при цьому комісія? А що ти дурня клієш? Слушай. Слушай. Дурня клієш? Слушай. Слушай. Ти тут герой, коли за тобою люди сидять. І що? Нічого, герой. А я ще думаю, ти на вулиці подивлюся, ти герой буде. Начальник юрвідділу, ти мене пугаєш. Я тебе пугаю. Начальник юрвідділу, пояснення, ти пугаєш. Що ми порушимо за подання депутатів? Пожалуйста. Юридичний департамент, поясніть питання. Треба вивчити питання. Що вивчити? Прочитай 43-ю статтю регламенту. Так 45 тисяч виходить, що не можна розказати? Можна, можна. Вивчити питання, так. І знову звертайтеся. Є пропозиція перенести. Немає, кого розказати переносимося. Що тут слухати бред? Я бачу, що ця... Це просто дискусія, а не... Все, дякую. Дебати тривали і поза межами сесійної зали. Розділ, де написано «Порядок підготовки проєкту». Ну, якщо відповідає порядку підготовки проєкту, то в чому проблема? Нема питань, давайте сюди вносити. Проблема. 20 днів повідомити. Ну, 20 днів, які працюють. Публікуйте. Ми подождемо і 20 днів. Нам не... Я вам на бідність буду своїх 45 тисяч подавати. Оце ж якесь падла-падла-падлавіла, коли я отримав відпускний. І розносить 45 тисяч по цьому, по городу, коротше. Щоб ви так всю життя отримали. Для моєго рівня 15 тисяч – це не зарплата, розумієте? То що ви тут робите? Тут я поясню, що я тут роблю. Мене Цепко попросив допомогти. Я прийшов допомогти йому. А чому людськи не поступити з себе процесі? Ти ж дуже людина живо. Ну чому людина дружиться так? Ну по-людськи, ви звільніть по-людськи, як воно положено, по закону. По-людськи треба прийняти по-людськи. А ви Цинка прийняли розпорядження, потім Сінігуба прийняли розпорядження, потім з розпорядження звільнили Сінігуба. Ви ділите, що хочете, і розказуєте про статті. А може там написано звільнити Сінігуба? А може там не написано, я читав, у мене є. Зачитати? Зачитати. Чи наповнити? Скасувати рішення? Так. Є питання звільнити Сінігуба? А що він зробив? Скасував розпорядження, яким сам його і поновив. А де написано поновити Сінігуба? То а де Цепка поновив? Де Федоренка поновив? Хто? Хто? Суд. Суд?
Суд? А порядок виконання рішення суду який? Через виконавчу службу. І далі хто? Виконавча служба кого должна? Якщо роботодавець не виконує рішення. Роботодавець хто в цьому случаю? Рада. Рада. Значить, і рада повинна поновити. А якщо роботодавець не виконує рішення суду, хто виконує рішення суду? То хто? Питання хто? Ну. Виконавча служба? О. Ну. Яким чином? Яким чином? Бере його за руку, приводить куди? Міськвиконком. І подає його трудову книжку. Кому? Виконавча служба? І ви кажете, що ви юрист? Ну так. А ви вважаєте? А я вважаю, що не так. А як потрібно повинна бути? Виконавча служба повинна певні санкції прийняти до того органу, який поновлює. Показати, і в них є права. Показати вам рішення на 5 тисяч штрафа? Ну хай да. Покинуть її. Ну хай штрафують депутатів. В чому проблема? Штрафували в міську раду. У вас здесь персонально ніколи не штрафують. Міська рада, якщо ви не знаєте, це без юридичної особи, без фінансів. Знаєте? Юридична особа є, фінансів. Фінансів нема. То штрафують депутатів. Хай штрафують. Які проблеми? Депутати не мають права штрафувати. Чого? А міський голова має право поновлювати кого хоче, так? А де міський голова когось поновив? Секретар поновив секретарем. Покажіть розпорядження. А що він тоді на трибуні робить? Показати розпорядження? Зараз покажу. Коль вже така свадьба пішла, зараз покажу вам. Покажу. Звісно, покажу. Може, я сюди пропустив. Може, і пропустили, але підпись там ваша є. Зараз, секундочку. Тут от є у мене інтересніше розпорядження. Так, ось перше, ось друге. Скасувати про звільнення. Що, міський голова видає розпорядження про скасування розпорядження і так далі. Скасувати розпорядження від такого-то номер 202 про звільнення секретаря Синьогуба. Вважати Синьогуба Костянтина Івановича таким, що приступив до виконання повноважень секретаря міської ради з 13.09.2009. На підставі чого? Може там написано поновив? Ні. А чи ви кажете поновив? Так, а це що ви граєтесь в слова? Приступає до обов'язків, то як це пояснити? Ну розкажіть, ви ж юрист у нас, розкажіть. Приступає до обов'язків. Є питання щодо поновлення, а є питання щодо скасування розпорядження. Я вас питаю, приступає до обов'язків Синьогуб як секретаря міської ради, це що? Розпорядження про що? Те, що Синьогуб приступає до виконання обов'язків. Тобто це що? Як ви це інтерпретуєте? Тобто нічого страшного, так? Ні, він приступає до виконання обов'язків. А потім міський голова скасовує це розпорядження. І визначає, що Федоренко приступає до виконання обов'язків. Ні, він скасовує розпорядження своє, як незаконне. А незаконним хто його визнав? Суд. Який суд? Черкаський. Який суд? А ви читали, що там в Черкаському суду в описовій частині написано? Написано в описовій частині, що міський голова не мав права таке розпорядження видати. Ну, а далі? А в пункті 26 статті Верховного суду, на який вони посилаються, що написано? Про те, що поновлює хто? Розпорядження міської ради недостатньо для поновлення секретаря. Є звільнення. Логічно? Давайте ще раз. Ну, от, я особисто я вважаю, що можна я матюкається чоловік. Ну хай матюкається чоловік. Ну це зуби мені вибиває дуже стає. Так ви не відрікайте від теми нас, будь ласка. От іменно, да. Так. Не надо викликати. Ви відрікаємо, ладно. Тоді не я здавав ваш Моріков. Юрій, тихо, ми тут спілкуємося. Так, у нас тут спілкування. От, ну, наприклад, моя думка з цього приводу. Тихо, пожалуйста, камера вже. З цього приводу як? Є роботодавець по відношенню до секретаря міської ради. Ну. Є. Це хто? Відповідна рада. Якщо роботодавець не виконує рішення суду, то його виконує в примусовому порядку державний виконавець. Порядок виконання. Порядок виконання закінчився 7 числа 12 місяця 2018 року. Є постанова про закінчення виконавчого провадження, де написано Федоренко поновлений на посаді виконавчої служби. Ким? Да, розпорядження міського голови там указано, не блефуйте, я знаю. Нема там таке. Розпорядження міського голови там. 18-м вагонці? Да. Яке він показував в суді? Давайте в документах вернемо. Тому ви не блефуйте, ребята. Кожен інтерпретує, як хоче. Не блефуйте. Ви читаєте, що написано в рішенні суду. Я хочу задати один вопрос, щоб теж всі услышали, тому що найплохой же Смоліков. У мене тільки одне питання. Це виконуючий обов'язки першого заступника міського. Незаконний. Це теж можна, так? Чи це повноваження все-таки сесії? А суд рішає до юриста. А що ж суд сказав? Ану, прокоментуйте. А суд сказав? А що сказав? Ану? Оскаржити таке розпорядження міського голови може тільки Смоліков.
Да. Ну не депутати, да? Да. Ну а в законі написано, що призначають відповідною радою, да? Не призначають. Ні, призначають. Відповідна рада, але першого заступника, ну, а не виконуючого. Правильно. То суд не признав його першим заступником, правильно? Чи ні? Суд не признав, не розбиралися, признати його першим заступником чи не. Оскаржували рішення.